23 травня, 1181 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Число загиблих від вибуху в Манчестері зросло до 22, серед них є діти. 59 осіб отримали поранення від вибуху, який стався наприкінці концерту співачки Аріани Гранде в англійському Манчестері в понеділок. Про це повідомив представник поліції на брифінгу, передає BBC. У поліції підтвердили, що серед загиблих були діти. Поліція заявила про теракт. Здійснив теракт смертник, який проніс на стадіон саморобний вибуховий пристрій. Відповідальність за теракт взяла на себе терористична организация «Исламская держава». В настоящее время мы рассматриваем произошедшее как теракт до получения новой информации. Мы тесно работаем с Национальным отделением полиции по борьбе с терроризмом и с разведкой Великобритании. Это, безусловно, очень ответственный момент для нас всех. Мы делаем все, что в наших силах для поддержки пострадавших. «Рік без Ірвіна» – документальний фільм про викрадення Ірвіна Ібрагімова покажуть 24 травня. Рівно рік тому його викрали невідомі у Бахчисараї. Також під посольством Російської Федерації у Києві пройде акція, організатори якої мають намір привернути увагу до насильницьких викрадень у Криму. Наші журналісти розкажуть про те, як це відбуватиметься. Майдан закордонних справ проводить конференцію на тему «Окупація в Криму. Підсумки, стан, прогнози». Захід проводиться спільно з представництвом фонду Конрада Аденауера та Меджлісом кримсько-татарського народу. Там зараз знаходиться наш журналіст Тарас Чубак. Тарасе, що там зараз відбувається? За цими дверима зараз розпочнеться урочиста частина відкриття конференції. Першим доповідачем буде Андрій Клименко. В доповіді буде говоритися про блокаду Криму, як вона розпочиналася, про зміну інфраструктури Криму, про Росію та зміну її економіки після блокади. Дякуємо, Тарасе. Більше подробиць конференції можна буде дізнатися у вечірніх випусках новин. Не пропустіть. У Києві пройде флешмоб «Щасти» на ЗНО, щоб підтримати абітурієнтів. Сьогодні вони складають перший іспит – українську мову та літературу. Флешмоб запустили у соцмережі Facebook. Колишні учасники тестування поділяться своїм досвідом складання тестів і підбадьорять учасників цьогорічного ЗНО. Під школами, де проходитимуть тестування, зберуться цілі групи підтримки, де будуть студенти, музиканти, представники різних професій і навіть молодші школярі, для яких тестування ще попереду. В цьому році на ЗНО зареєструвалися біля 240 тисяч осіб, з них 740 – це абітурієнти з окупованих територій Донбасу та Криму. Минулого року бажаючих здати ЗНО було на 30 тисяч осіб більше. Про те, як буде відбуватися флешмоб, дивіться у наших денних та вечірніх випусках. $30 на місяць. Таку підтримку отримують кримсько-татарські студенти та школярі, які вимушені були покинути Крим. 60 дітей та підлітків виберуть представники Меджлісу кримсько-татарського народу. Допомогу збирає кримсько-татарська діаспора у Турції. Потенційні спонсори зібрались за сніданком. Подробиці у сюжеті Еміне Халіл. Кримсько-татарська спільнота Туреччини підтримувала студентів з малозабезпечених сімей на півострові до окупації. В цьому році традицію продовжили. Як ви знаєте, продовжується окупація Криму Росією. У наших співвітчизників, які там, є сім'я, діти. Вони повинні отримати освіту. Оскільки чисельність нашого народу невелика, рівень освіти у народу повинен бути високим. В Туреччині велика кримсько-татарська діаспора. Ми повинні підтримати тих, кого колись залишили в Криму, хоча б стипендіями. Я приймаю участь в цій акції, тому що Крим – це земля моїх предків. Наш прямий обов'язок – дати освіту дітям наших співвітчизників та братів. До окупації зібрані кошти роздавали у Криму. Цього разу організатори вирішили підтримати тих, хто змушений був покинути батьківщину. Це будуть діти, яких рекомендує кримсько-татарський меджліс. Вони будуть відбирати та оповіщати нас. Головні критерії стипендіантів для нас – діти мають бути учнями, бути з малозабезпечених сімей і підтримувати погляди кримсько-татарського меджлісу. Для бажаючих взяти участь в акції ми підготували і роздаємо ознайомчі брошури, відправляємо повідомлення на мобільні номери, також повідомляємо через наш інтернет-сайт.
Щомісячно 60 школярів та студентів, яких відібрав Меджліс, будуть отримувати $30. Контролювати процес відправки та отримання матеріальної допомоги буде стамбульська спільнота кримських татар. Еміне Халіл, Владлен Мельніков, Заман, АТР Стамбул. На підтримку ринку вживаних автомобілів біля Верховної Ради проходить акція «Микола Запорожець». На місці подій зараз знаходиться наша журналістка Діана Матвіїв. Діано, що наразі там відбувається? Зараз ми перебуваємо біля Верховної Ради України. Тут проходить акція «Микола Запорожець» на підтримку цивілізованого ринку вживаних авто. Біля нас зараз перебуває організатор цієї акції Михайло Катрук. Михайле, яка сьогоднішня мета акції? Мета акції – привернути увагу депутатів та інших можновладців до тих драконівських та ставок розмитнення та взагалі правил, які існують на авторинку та імпорті вживаних автомобілів в Україну. Доки буде тривати акція? Ця акція буде тривати сьогодні. Також ми хочемо привернути, щоб депутати зрозуміли, побачили, що ця проблема існує, що це не хтось собі придумав, і що в Раді є зареєстровані 2 законопроекти, які покликані якраз перетворити ринок України на цивілізований та європейський. Наразі це все. Більше у матеріалі у сюжеті «Заман». Дякуємо, Діано. Дійсно, більше подробиць ви зможете дізнатися з сюжету у вечірніх випусках «Заман». А тепер про зливу, яка паралізувала автомобільний рух у Сімферополі. В місті випало до 200% місячної норми опадів. Очевидці пишуть, що серйозно підтопило райони вулиці Глінки, готелю «Москва», залізничного вокзалу. Як повідомили у мерії кримської столиці, влада не спроможна нічого вдіяти для спуску води, тож чекають, що вона сама зійде. На цю годину це все. Далі в ефірі програма «Бугунь». Наступний випуск новин за годину. Будьте в курсі останніх новин. Ви зможете, придбавши підписку на телеканал АТР на нашому сайті. Ваша підтримка важлива для нас. Залишайтеся з АТР.